Бачу я, з неба падають хмари. Ранок світає, хмари не замовкають. Я чую їх, чую, як вони палають. Вот Рошелька, а вот Патрол. Алік, привіт. Мене звати Ріна. Я з медроти Азову. Місцевий адміністратор мені дав твій номер чудік і сказав з тобою спілкуватися з приводу переобладнання машин. Їх треба адекватно обшити металом, треба встановити системи щось типу Webasto, щоб вони були теплі. Також там буде стояти холодильник, концентратор, можливо, апарат штучної вентиляції легень. Тож потрібні інвертори адекватні, щоб вони все це витягнули. Як це може бути зроблено? Ну і взагалі, що ви готові взятися за таку задачу. Дякую дуже. Наші друзі з твоєї підпільної гуманітарки допомагають нам в закупівлі цих машин, і ми активно чекаємо їх з Британії. Це 9 машин, які ми разом зібрали на них гроші. Це кількість, яка дозволяє нам рівномірно розподілити ці машини по всім батальйонам, по всім ротним службам, які функціонують окремо, таким чином, щоб в будь-якій точці фронту, на якій ми працюємо, була можливість евакуації цими машинами доволі швидко і зручно. Раніше люди за відсутністю ресурсів та через якісь такі причини брали просто пікапи для евакуації, де поранений реально лягав просто в кузов. Це були Л-200, це були Хайлюкси, і дуже довго їх реально певні батальйони, бригади просто не переобладнювали. Це був хаос перших місяців повномасштабного вторгнення, і там ці процеси були зрозумілі. Не було часу, грошей, можливості. Зараз, щоб нормально працювати на евакуації, щоб це не перетворювалося в медичне таксі, де просто поранений 20 хвилин їде лежачи, і йому не стає краще, якщо не стає гірше. Машину треба переобладнати для того, щоб на ній можна було працювати. Машину треба зашити металом, треба вивести інвертори, треба поставити систему Webasto, щоб машина була тепла, і взимку ми не страждали від гіпотермії поранених. В машину треба поставити ноші, в машину треба поставити певні прилади і зробити так, щоб вони стали зручно. В цьому нам допомагають чарівні ребята з Крафу, які дуже давно допомагають нашій бригаді в покрасці машин, бронетехніки, зброї в переобладнанні машин. І ми вирішили такий зробити спільний великий проєкт для того, щоб не тільки зробити ці машини для нас, а ще й гарно, медійно це освітити, щоб показати і ребятам, які поки що працюють на більш тривіальному обладнанні, або ще думають про те, що треба, напевно, закупити інший транспорт евакуаційний, що це можна робити, що є люди, які готові це робити, що є люди, які допоможуть, що є підпільна гуманітарка, яка привезе ці корчі, що є Краф, який переобладнає ці машини, що є бригада Азов, яка з радістю поділиться програмами навчання, специфікаціями технічного обладнання і тим, як ми прийшли саме до цієї техніки.
окрім якихось певних просто людських таких ось моментів, там людяності, бажання зберегти ближнього, солдат, вже підготовлений, вже пройшовши певні військові дії, він набагато більш цінний, ніж рекрут. На жаль, це так, бо тому що в нього є певний досвід, бо в нього вже вклали багато ресурсів, його навчили на БКПБ, його одягнули, йому там дали броню, він вже пройшов якийсь досвід, ми повинні його зберегти, ми повинні зробити все можливе для того, щоб цього солдата повернути назад у стрій. І саме тому якісна евакуація, яка не тільки зберігає життя, але й підтримує здоров'я пораненого, яка робить його реабілітацію швидшою, вона, звісно, впливає на хід війни. Дякую. Кажу, вредничаєш чи ні? Ти. Хто сказав? Не казав, я питаю в тебе, я ж не знаю, ще ніхто не сказав. Коли в мене буде така кепка. На, в мене є ще одна. О, що я вредничаю? З такою кепкою, все, дари. Я тут. Бачиш? Алі, Так, так, я їх тоді загнав. так. Мені щось Костя каже, що вона якась. Вона повністю запакована. Там 3 пари носілок. Треба носілки глянути. Там скакалка. Це 2 машини, типу, які були на кордоні. І, можливо, в цих машинах, до речі, лежить щось наше. Не дивися. Підігрівачі для... Серега, не шуми. Серега! Сергій, не шуми. Підігрівачі для крові мали бути. Ну, я не знаю, в цих машинах чи ні. І кисневі ті самі. Концентратори. Я скоро заганяв, щоб не дивитися. Надо глянути. Дивися. Вона упакована. В неї є всі лампочки, воно все працює. Так. Раді лампочки вибрав. Так. Ну, щоб вони приїхали. Там це фігня, ящики їхні. Завтра Буде я використовуватися. буду о 8:30, і о 8:30 буде джедай, це один із медиків. І ми все покажемо, говоримо. По тій тачці треба, щоб вони подивилися самі. Так, так. Ну, по швидкі. Так. Так, завтра подивися, ранком будемо, завтра подивимось. Гудуть птахи залізні, мовчки стоять, могутні будинки різні. Тихо, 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 ранок світає. Тихо, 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 десь там, десь там, десь там земля. Проливачаром. Наконечником. Які треба замінити. А знаєш, що цей ключ називають газовим? Ну, серйозно, знаєш? Коли крутиш, ти газуєш? Ні. Ну, знаєш чи ні? Газовщики їм пользуються. От эти жовті гази. Боковики по 17 літрів, так, Віталій? Да, да. Ну, може, легенда? Одрезати. Якщо цікавиться проєкт, вам це Кейси вакуум? Та ні, це охуєнна тема. Ну, типу, як він може бути нецікавий, коли це, ну, голосно сказано, типу, автономна бойова одиниця, яка рятує життя. Ну, типу, цікаво. І хочеться їх ще більше модернізувати, ще глибше, ще. Хочеться взагалі, типу, історія з кейсиваками, отак от послідовно, і от як зараз за Совом виходить, що велика партія машин, одразу є чітке технічне завдання, є чітка налагоджена комунікація, усілякі потреби. І хочеться все ближче виходити, знаєш, до такого заводського виробу, типу, покращення. Тобто, ззовні це лишиться, типу, поза шляховиком, але всередині це буде професійна, умовно кажучи, військова медична допомога. Типу, знаєш, і робити їх всі уніфіковані. Тобто, всі вибрати декілька платформ, типу патруль, ландкрузер, і повністю уніфікувати всі запчастини, щоб ти міг все міняти.
Ти позвонив, зламалось. Просто додав на нову почту відправив, а не сидиш, згадуєш розміри, пиляєш типу напільником, лайк, така історія. Ну, коли стріляв Краматорського відкриваємо. Там в Краматорську там нельзя відкривати, там ціни. На жаль. Тому- Це як таксі на вокзалі. Ну, типу, да. Це б***ство. Це тупо. б***ство. А то. Ви це все записували. Да. Ти як поняв, от этот дід з постаком прийшов, типу, з цього Гаррі Поттера. Волан-де-Мор, чи як його там звали. По кругу передавати. Хагрід. А ти казав, що тіски, бачиш, перекрутив вже. Так я одною рукою сам зажав, а другою відкручував. Ну ти потужний парубок. Не тупо 9 однакових автомобілів. Тобто, якщо з першим з одним з автомобілів щось трапляється, він виходить з ладу, там іще якась історія там. Екіпаж пересідає на таку саму техніку, і їм не треба перенавчатись, бо воно все однаково. Типу, вони все будуть розуміти, знати, де що вмикається, як цим користуватись. Оце дуже вірне рішення було. Це, до речі, от Азов перший, хто прийняв таке рішення, бо навіть у нас є бригади, які ми робили кейсиваки, але це все були різні автомобілі. Там L200, Т5, там Навари, Пасфайндери, типу. Така історія. І якщо один вийшов з ладу, то все, він просто стоїть типу як пам'ятник. Ну і плюс до всього, типу, патруль з цивільного сектору позашляховиків, він має самі великі габарити внутрішні. Тобто, якщо там взяти навіть, там, я не знаю, Pathfinder, взяти там крузак, я не знаю, то можна навіть його з сіквою по розміру внутрі, тобто в ньому комфортніше за все працювати. То це саме ідеальний вибір. Плюс по заводу у нього блокіровки, хаби переднього, моста заднього, типу, він проходимий, ну, просто капець. Хотів сказати, то ми запікаємо. Тому... Ну і плюс у нього звичайний двигун, типу, невибагливий, механічний весь. Тобто, навіть якщо він зламається, його в полі можна відремонтувати. Коротше, це по факту ідеальна платформа перед 79-м крузаком. Тільки ця машина коштує стандартно там 12-15 доларів. Але от саме топ це буде крузак. Після крузака це тільки вже, знаєш, типу Хамві медичний або М113. Ну, типу, все, далі рухатись, це вже буде хай-левел. Завтра в 11:30 перша машина поїде на навчання. Ми ж поки зараз на ній всі пройдуть, всі понавчаються працювати, специфіку машини. Якраз у нас на цьому тижні ще 4 машини готові, і одразу до них поїдуть вже по батальйонам. Тобто, поки ми закінчимо ці 4 машини, перші 4 екіпажі навчаться, получають машини, їдуть допомагати пацанам. Дивись, я свій шлях в цій всій історії почав ще у 2015 році, коли пішов на військову службу добровольцем і потрапив в піхоту. Я був просто звичайним піхотинцем, бойовим медиком, просто ганяв з рюкзаком медичним по позиціям, ну, разом зі своїм взводом. Куди вони, туди і я. Тому я всю цю ж історію пройшов, потім, власне, очолив команду евакуації. У нас був цей машина медичний Богдан, якого нам люб'язно робить за неймовірно великі кошти наш сивочолий Петро П'ятий. Ужасна машина, ну але типу, що було. Це зараз типу, все дуже круто, всі на Мерседесах ганяють. Типа там по-багатому, ну, у нас такого не було, плюс Азов всю дорогу був під різними банами. Нацисти, фашисти, їсти людей, там такое, знаєш. До речі, якась халабутка гарна, але розвалена. Ми перший раз сюди їхали вночі, оці розвалені вагони, коротше, порвані і так далі. Боже, так з Маріуполем зафлешбечило, просто ого. Ну, там це, типу, нормальний ландшафт був. Азовсталь, вона вся в ЖТ-коліях. Там кругом вагони ці розірвані і так далі. До речі, звернула класно ландшафт.
майже рік без нормального харчування, без підтримки, без форми, без вітамінів таких. От, а тут, типа, організм каже, ти що, дебіл, типа, занеси мене в Макдональдс, ти його несеш в спортзал, типа, банки там тягаєш, охеріваєш, такий. Ну, прикольно. Типа, ще там патронатна служба за ногу тянула, що цей ще центр, він там трошки скелетом займається і будкою. Тому що фляга свистіла, типу, дуже сильно. І, ну, я коротше, плюнув. Ти вирішив, що тобі, типу, тут буде краще для голови? Слухай, воно стало краще. Мені там... Я займався з величезною купою психологів. Там, я, чесно, не пам'ятаю, скільки їх було, але жоден мені не сподобався, з жодним не було толку. Крайній прописав купу таблеток. Типу, їх жменем жрав ці таблетки, типу, таким овочем було, знаєш, таким от. А потім, коротше, плюнув, викинув ці таблетки і стало класно. Ну, типу, все. Ми коли в госпіталі були, Нацгвардія прислала психолога, він там прийшов, чувак, там, я тобі допоможу. Там, він такий, ну, давай, типу, окей, там, поспілкуємося, всі діла. Він просто починає, ну, окей, скажи, що у вас, типу, було, що з вами робили? Я такий, чувак, серйозно, ти, типу, хочеш мені допомогти? І перше, що ти робиш, просто, щоб, типу, ну, розповіли, типу, як нас катували, там, ще щось робили. Ти реально психолог? І я себе, ну, зловив на думці, там, через який час, що я його заспокоюю. І я такий, типу, так, стоп, чекай, чувак. Типу, ну, ти що взагалі відбувається? Він, типу, реально, ну, такий сів, паник, такий, знаєш, кудись в пол дивиться, такий, чувак, ладно, типу, все. Поки він уходить, такий, блін, я тобі залишу свій номер, там. Серйозно, щоб що? Коротше, все, чувак, поки я не хочу тебе бачити. Ця проблема ніколи до повномасштабки у нас не була такої затребуваної, у нас не було такої кількості притрушених людей. Причому, як виявляється, вони плавляться просто от іноді на рівному місці. Я в жодному випадку там не принижую, не кажу, що це погано, але просто це факт. Там військові сидять в окопах, їх фігачать артилерію цілий день, ну да, у них фляга тече потрошки. А люди, які не військові, ну у них типу на своїй почві там теж якісь. Ну і реально я просто дуже багато зустрічав такого. Люди не розуміють, що армія – це навіть більше половини це не бойові посади. Тобто це структури, які супортять існування і функціонування цього величезного організму. Дуже багато людей, які за всю війну жодного разу в окопі не було. Це дуже складна ієрархічна структура взаємодії. Дуже складно. Я спочатку не зрозумів, а коли зрозумів, вона мені дуже сильно сподобалася. Дуже цікава історія. Я дуже вдячний долі. До речі, ваша машинка. Що, власне, зв'язався з мілітарного. Після архітектурного помонду, такого творчого доволі, це став дуже цікавий перехід. Таких доволі дуже творчих людей, таких, знаєш, таких там з музами, ну там постійно гай. Дуже цікаво. Але стало важче з ними спілкуватися.
Зараз я тобі скажу. Перша машина оця заїхала, так, 8 листопада. Але, ну, типу, да, 8 листопада перші 4 машини заїхали в роботу. Сьогодні у нас 23, ну, 2 тижні, так, 2 тижні. 2 тижні, і за 2 тижні у нас, до речі, готово 3 автівки. Тобто ця перша, Decepticon сьогодні готовий, і хтось ще готовий, але треба пофарбувати. Ну, в принципі, але це вся історія про уніфікацію. Ну, просто уніфікація, у тебе все по Якби у вас шаблону. було там L200, вагони, ще щось, це було б набагато довше. Ну, а 2 машини – це десь місяць. Ну, це, типу, от з практики, от у нас вже таке 2 було. різних. Так, це, типу, місяць часу. І місяць часу на 2 машини, це, типу, в таких умовах, коли різні платформи, це ще, ну, достатньо швидко ми впорались. Я так розумію, що ви повністю переключились на мілітарний сектор. Тобто, як раніше, там, цими супер-турбопроектами не займаєтесь зараз, так? Да? Ну, от з 20... У нас ця історія не 19 лютого минулого року, минулого, бо я вже трошки заплутався. От, ми повністю, тобто у нас була історія до повномасштабки, ми, типу, функціонували теж, але це було, знаєш, типу, суто для своїх пацанів. Це там 3-й полк ССО, там трошки азовчиків, кому щось. Ну, це ж, типу, після 16-го року воно все отак от на спад пішло і все. А от отримали коли інформацію 19 лютого, до речі, від 3-го полку, вона якраз, ми їм починали перші машини готувати, бо їх вже направляли, типу, в зону виконання завдань. І все, і з того моменту ні одного проєкту, ні однієї тачки, та навіть і цивільних машин, типу, дуже там суто якісь знайомі, і в більшості випадків, знаєш, це військовий, який отримав там якісь виплати і так далі, пішов, купив собі машину, і ми йому там її обслуговуємо. А так, тільки мілітарна тема. А ви, я бачу, в Інстаграмі запускали, ну, як організація, двіжуху проти цих громких гонщиків там і так далі. Ну, дивись, я взагалі, типу, мені соромно. Мені як соромно за автодвіжуху. Ну, типу, за це ком'юніті, учасником якого я був. Тому що вони себе дуже низько проявили під час війни. Типу, це люди, які мають достатньо великі кошти, це бізнесмени, це IT-сфера. Першочергово, про що вони піклувались на початку війни, це вивести, типу, всю автоспортивну техніку і свої дупи. І, типу, ніякої допомоги, нічого там не отримували. Це перше. Друге, я і по сьогоднішній день рахую неумісним газувати, вибач на слові, там якось вихвалятись там своєю там тачкою, якою б вона не була, з цими там попкорнами і так далі, тому подібне. Мої клієнти, яким я будував машини, оці от супердорогі, один із них, до речі, в Азові, в роті зв'язку, от, він з запорізької компанії. От, це людина, якій ми будували, мабуть, один із перших проєктів. Це там тачка на 600 кінських сил, кастомний проєкт «Елантра». Там ще один товариш, у мене дуже добрий друг, там у нього багато тачок, одна з них М5 Competition. BMW. Він відправив її в Німеччину, тому що по дефолту, по заводу, коли ти там включаєш спорт-режим, вона починає орати, стріляти по заводу. Тобто це не якийсь тюнінг. Він відправив її в Німеччину, щоб ці заводські налаштування повністю йому вимкнули, заплатив 4000 євро за це, щоб просто, да, типу. Тобто люди, які розуміють цю всю історію, в якій ми живемо, вони адекватно до цього ставляться. А всі ті, хто от їздять, там пердять, вибач на слові по городу, це, типу, молоді, у яких все, ми там літом будемо в Криму. От, типу, і все. Ну, без обладнання не вийде. Дивись, це саме кріплення ми розробили, виготовили для ваших машин, для кисневих балонів. Зараз я тобі розпакую, щоб ти розумів. Да, без проблем. Це історія. Ми зараз перейдемо до машини, я ще на прикладі машини покажу.
Це історія, яка встановлюється по розмірам в заднє ліве крило. В неї кріпиться балон. Сам балон в ній кріпиться типу, двома стрепами. Тобто ця історія вся розроблена. Але щоб її типу, закріпити, треба доварювати кузов. Без балону ми зробити не можемо. Бо, наприклад, у нас є дорестайлінгова модель патруля і є рестайлінгова модель патруля. Крила у них внутрі типу, відрізняються. Типу, по дефолту однаково всі варити ми не можемо. Але ж ця деталь типова, правильно? Так, так. І однакова деталь, однакові абсолютно концентратори, бо ми однакові замовляємо. А для чого сам концентратор? Якщо, власне, нам стоїть питання про те, щоб встановлювати не концентратор, а оцю штуку машину. Історія в тому, що... Просто це до того, що у нас концентраторів дуже мало, і вони нам потрібні там. І просто залишати один тут, це значить, якийсь чувак просто без кисню залишиться. Це типу, дуже просто. Якийсь чувак буде їхати, і кисню в нього немає. Бо концентратор лежить тут, я про це кажу. Різниця в тому, що воно або буде неправильно там встановлено, або вилізуть якісь ще там бока і так далі, тому подібне. Тут, тобто, якась мелоч, ми втратимо, знаєш, типу, цю історію необхідності взагалі виготовлення цієї деталі, бо можна її було тоді ці кисневі балони кріпити на якісь хомути і забити болт. Тут ми, типу, йдемо більше в сторону, знаєш, такого заводського виконання роботи автомобіля, а зараз ми хочемо повернутися до якогось гаражного виконання цих робіт, не маючи деталі. Я тобі покажу всю машину, веду тебе в курс справ. І попрошу хлопців, щоб зараз на тих дорістайлових машинках вони зробили собі якийсь шаблон, взяли цей концентратор, що є, зараз швиденько хоча б там на коленки накидали шаблон встановлення цієї пластини, виліт її, там всі ці деталі. І спробуємо так зробити. Ходім до тачки тоді. Це ця машина, яку ти забираєш. Плюс патруля в тому, що у нього повний привід, поніжайка, заводські передні хаби. Багажник встановлений, закріплений. Тут ми додатково додали ці штуки. Вони у нас просто є, вони лишніми точно не будуть. Тут у нас, отут в цій ніші, ось стоїть концентратор. Зараз хлопці його і забрали, кріпиться він стрепами. Ось дві стрепи, тут зажимчик, відпустив, розтягнув, щоб затягнути просто його клас, відпустив, все. Він уже там не випаде, нічого не дінеться. Дві розетки, ноші, підлога герметична. Тобто там кров, там іще щось, воно не протіче, воно все загерметизовано. Клас. Передні стекла в бронеплівці. Це, історія, не дай Бог. Банально навіть там дерево десь поряд впаде, якась ветка, воно трісне, але не висипеться. Є такий момент, що скло, воно утримує тепло. Алюмішка, метал, сталь взагалі гола, вона не утримує тепло, вона його, випускає. Сьогодні також має приїхати, це вчора ми з хлопцями затвердили, теплоізоляція, під яку ми виріжемо по вікнам шаблони і наклеїмо, щоб було тепліше і тепло, яке буде давати вібасту, просто там нагріло вулицю. Це вони сьогодні можуть зробити? Так, можуть зробити. Зараз я швиденько з усіма спробую прокомунікувати. Я машину можу забрати. Сьогодні я вже навряд чи буду їхати, бо трошки стрьомно. Якщо вона сьогодні залишиться, то до вечора. Я можу, наприклад, її забрати ввечері і завтра з сонечком зразу погнати. Кайф. Це буде огонь. Все, що завгодно, що ми тут робимо в бригаді, це дуже маленька штука, якщо вона не розростається далі на людей. Цей проєкт, він не унікальний. Є такі ж дуже схожі, дуже класні машини в тактичної медицини «Північ». Є класні евакуаційні тачки в деяких госпіталерів, дуже класні. Вири Цибух, просто шикарна тачка. Каті Галушка, шикарна тачка. Мені було важливо, окрім того, щоб зробити евакуацію для своїх ребят, як нам показати, що дивіться, це може бути не окрема історія однієї машинки зв'язного екіпажа, це може бути історія всієї бригади. Першою бригадою, яку я знаю, такою буде Азов, яка повністю поставить на Касевакі однаковий уніфікований транспорт. Ми хочемо показати, наскільки це зручно. Питання, ця історія знімається. Я з Іриною там на стадії її встановлення теж комунікував. Робити її намертво, або може бути такий варіант, що треба її буде схопити з машини там, і бігти надавати допомогу. Тож тут фастекси відстігнули, тут просто ті самі, причому їх не робили там суто там сильно закріпляти, щоб
потім знімати. Це у нас світло, біле. Чекай. Оп. І зелене. Ага, окей. І з уніфікацією нам стає легше аналізувати певні статистичні дані, тому що якщо люди працюють на різних машинах, різним обладнанням, як ми можемо проаналізувати цю ефективність? Від чого це залежить? Від професіоналізму людини, від плеча евакуації, а може реально просто від техніки. Куме, привіт, Сергій, привіт. Дивись, у нас цей патруль, що стоїть на вулиці, це перший, який виїжджає. Привезли цю. Треба зробити... Серега, це ти шаблони робиш, так? Так, треба ж. От треба на цій тоді машині зробити шаблони, а першочергово ту машину клей. Та, що на вулиці стоїть. Оця. Добренько? Все. Треба цей Вона о 17-й годині має сьогодні уїхати. Санечка, можемо у хлопців, дівчат не брати балони? Типу встановлювати, зробити чи шаблон, чи що, і без балона встановлювати. Все в тому, що вони там потрібні. Їх дуже мало. І... Історія в тому, що якщо ми лишаємо у себе балон, то чувак, якого евакуюють, він просто без кисню і помирає. Може. Ну, не помирає, Треба але тільки холодильник. Холодильник. з холодильником простіше. Все, тоді, в принципі, домовились. Тебе очікуємо о 17:00 за першою машиною. Вже обговори питання з колесами. Оці колеса заєбісь. От вам, по факту, це теж... А ми можемо їх переставити туди? На ту машину? Да. В принципі, можемо. Типу, якщо ви плюсуєте, то можемо переставити. 5 колес вам треба на машину. Тобто 4 колеса плюс запаска має бути однакова. В ідеалі це брати Goodrich, але він курва дорогий. Можна брати щось інше, то є саме Maxxis. Саме головне не брати наварку. От продаються типу недорогі шини, це наварені, перероблені. І їх наварюють, вони розповздаються, просто кусками відлітають, їх не брати, типу не дивитись на ціну. В середньому колесо недороге, АТшка, вам АТшки насправді за очі хватить, прям болото вам не треба, буде коштувати десь тисяч, мабуть, 8-7 тисяч за одне. От на таку ціну можете орієнтуватись. Типу є Maxxis, є Nokian, насправді багато там усіляких. Cooper є. Я зараз буду теж їхати, давайте зафіксуємо з цієї машини. На ту машину знімаємо колеса. Серегу я попросив, щоб шаблони зараз він робить першу машину теж ту клеїв. І шторки туди поставить, і в 17:00 людина приїде і її забере. Швиденько можемо попити каву, друже, я тебе буду відпускати із себе. Да, погнали. Все, погнали. Что у вас как дела? Ребята приїхали знімати про патрулів наших. Про патруль? Понятно. Курсы закончились, ну? Еще идут. Йдуть. Ми не просто хочемо отримати ці машини і відразу пустити їх в роботу, тому що це була доволі низька ефективність. Ми б просто замінили один транспорт на інший. Ми хочемо саме під ці машини, під цей корпус, який буде з розширеними можливостями, відразу підготувати персонал, підготувати його до роботи з цією машиною, до роботи з цим обладнанням, до роботи з певними протоколами. Ми запускаємо процес навчання особового складу. І кожна з машин буде видаватися під екіпаж, під батальйон, під роту тільки тоді, коли люди, які на неї будуть працювати, будуть сертифіковані в наш внутрішньо, екзаменовані, те, що вони готові працювати на цій техніці. Буде зараз одне з моїх найулюбленіших відео. А це ж інтерв'ю? Це буде процес спроби врятувати бійця батальйону «Ахмат» на початку повномасштабного вторгнення. Він є в відкритому доступі, тому нічого я не розглашаю. Моє прохання дивитися як за станом пораненого, що з ним на цьому відео, так і за тим, що роблять люди, які намагаються його врятувати, і потім це обговоримо. Буде смішно. Я глушу.
11 модний. Якщо придивитися, у них турнікети Січ. Це якісь намародьорені наші медичні засоби, але, як бачите, намародьорити аптечку ще не значить вміти нею користуватися. А що скажете про пацієнта? Що скажете про пацієнта? Бліда шкіра. Окей, що ще? Багато людей. Да, суеты много, а толку... То есть они вообще не по протоколу шли, они просто там по наитию. Да, наїття не сработало, я думаю. Під кінець він виглядав вже зовсім поганенько. Я можу сказати, що не тільки ми навчилися, вони також навчилися. У мене вдома досі лежить 2 пакети крові з Херсону, з правого берега, який після того, як ми туди зайшли, мені привезли знайомі журналісти з місцевого банку крові. Там трошки інсайдерських, те, що дуже трошки інсайдерських, але даних про те, що Московський центр крові почав заготовляти кров на армію десь півроку тому. Це приблизно той самий час, коли ми з вами почали приймати свої постанови і так далі. А до того моменту вони також справлялися. Вони зливали зі своїх солдатів, тобто там такі пакети крові, вони не марковані нічим були, а просто гемокон, і було записано прізвище, ім'я і група крові. Тож, скоріше за все, вони просто на місці зі своїх солдат зливали цю кров, зберігали в гемоконах і використовували. Це було, звісно, зберігання, щось на кшталт стаб-пункту чи ПГГ, бо це був великий холодильник, але між тим, з цього моменту з весни не тільки ми, але й вони доволі сильно прокачалися, ми повинні робити це швидше. Іншого ніякого вибору в нас немає. І коли ми говоримо про виживання пацієнта, ми говоримо про наступні 30 днів. Всі інші, це інше не аргумент. День не аргумент. Ми говоримо про 30 днів. Саме тому ви можете побачити просто людей, які вам кажуть, що вони відмінно довозять на стирофондині, на гелафузині, людей з крововтратою 3 літри. Коли ти питаєш їх, а що далі з ним? Вони кажуть, що вони не знають ці дані. І насправді отримати ці дані доволі складно. Ми знаємо все, що з нашими пацієнтами відбувається, тільки завдяки нашій патронатній службі, яка просто, знаходиться там прямо на місцях, в Дніпрі, в інших лікарнях, витрясає душу, фоткає виписки. А якщо б у нас не було нашої патронатки, ми б цього теж не знали. Ми можемо сказати, що 40 поранених, які у нас пережили переливання крові, тільки 2 загинуло, вони загинули від поліорганної недостатності. Це значить, що ми спрацювали, не змогли, на жаль, спрацювати достатньо швидко, або ми не могли нічого зробити. Тобто жодного з них не було ускладнень, які були пов'язані з переливанням крові. Тепер ось ці 40 чи більше хвилин дороги, там від 15 до 2 годин дороги, стали функціональними. Не просто поїздкою, де ми їдемо і трясемося і не можемо нічого робити, а вони стали дійсно функціональними в тому плані, що можна тепер робити певні медичні процедури. Десь призупинитися зробити, а десь робити прямо на ходу і продовжувати лікувати пацієнта в цей час. Тому нам потрібен такий персонал, який зможе дійсно цей час евакуації використати ефективно. І ефективно використати все обладнання, яке буде на борту. Що ти йдеш далі кудись? Мені тільки що перевели класного спеціаліста. Це дуже класно, я дуже довольна. К МИБа переходит отличный специалист, и он неожиданно ветеринарный анестезиолог. Человек, который может интубировать медведя и крысу. Значит, где-то между этим азовец находится. Вот такой дядя. Я тобі зараз покажу, тебе не показувала? Я всім показувала, здається, але інтубований медведь. Да. Це просто розрив всього. Представляєш собі? Медведя інтубують. Це просто яка ситуація, це смішна. Реально медведі рятують, на штучному вентиляцію легень перебувають. Якісь ігри виглядаються, щось виникає якісь питання. Що можна писати? У мене вже ваші є. Так, тільки називай мене, будь ласка. І можеш питати. Я люблю з тим розбирати, люблю споритися. Є спеці, є своє. Це така, давай, дядя, живі. Це наші майбутні кейсиваки, а зараз це просто еваки батів, другий бат. До повномасштабки, якщо ви. Я на війні з перших днів, ще з 14-го перших днів, тільки там почали формувати перші добровольчі батальйони. У мене був в 19-му році перерив, я демобілізувалася.
Я 3 роки займалася реабілітацією психологічною, не соромлюсь про це говорити. Під час цього я вчилася на інструктора, закінчувала школу красномовства, вчилася на інструктора, захистилася як інструктор. Працювала в госпіталі ветеранів війни, які спеціалізуються на реабілітації більш психологічній. Там фізичні в центрі фізичної реабілітації. Працювала для атошників, тоді ж було ще АТО. З самого початку я була пов'язана з першого дня медициною. Я зайшла в військову частину, на територію військової частини, і мене відразу схопив новостворений начмед і каже: хочеш бути в медицині, типу в медпункті працювати? Кажу, так, давайте. І воно мене відразу захопило. В принципі, варіантів не було таких, тому що дуже було багато роботи в медичному напрямку. Ми тоді нічого не було. Мало хто що знав. Це з самого початку, якщо розповідати, це зовсім інша довга історія. Я раніше мінімум 2 рази на рік їздила самостійно на курси за свій рахунок. Тут ось в цьому році в мене не було можливості, тому що я перевелася в Азов 3 місяці тому, вже 3 місяці тому. Я до того була в іншій механізованій бригаді, бойовим медиком взводу, і в мене були інші обов'язки. І в мене не було часу поїхати на курси, це так чисто для себе навіть. А тут ось в мене це мій перший в цьому році курс, другий тобто. Ми проговоримо про тривале знаходження турнікета на кінцівці більше 6 годин. На якій годині приблизно можна ще робити аналіз крові? Чтобы что? Ну, або оцінювати, добре, чи можна зняти турнікет? Смотри, на анализе крови никогда это не основывается. А анализы в данном случае это не показатель. Это показатель того, насколько Ну, а если уже, то какая разница? Насколько? Он вот такой или вот такой? Ну, к сожалению, 6 часов турникет – это 100% ампутация конечности. Единственный вариант, когда это не будет ампутация конечности, это когда этот турникет не наложен качественно. То есть нюансов очень много. Дякую за вичерпну відповідь. И еще одно. Решение про ампутацию никогда не принимает один человек. Это как минимум 3-4-5 людей. Різних спеціальностей. Хирурги. Це як сходити не до одного лікаря, за діагнозом багатьох. Дякую, це дуже. Пускаємо все. Все. Распаковка. Ну, смотри, это сладкое. А, нет, ты что-то медицинское? Я не понимаю. Я спрашиваю. Моя подружка уже... Павел, ты стеснитель, ты же хотел быть ютуб-блогером. Мы вообще хотели ему OnlyFans выиграть. Хотел иметь подкаст в эту съемку. А там типа мордочки не видно? Да не, ну после этого я можно его я там не один. Так ты не один, мы с тобой. Мы с тобой сейчас. Это типа после перерывания? Ты знаешь, ты просто этого не знаешь. Ужасно выглядит. Но... Не, аутентично. Но деды слушают подкасты чисто вот звук и все. Как едешь, Смотри, смотри. Джо Рогана, например. Он неплохой, иногда будет прикольная тема. Они такие тупые, сумчатые. Невозможно. Понял, типа, знаешь, Ну, типа, мне не получается. Алвы, помоги. Ты смотришь просто... Почини, что с ним надо сделать? Можно, конечно, посмотреть на картинку. Я думаю, что его сюда надо. Ага, смотри, опа. Может, Ну, он как-то, видишь, как он так садится. Ну вот, собери игрушку. Ну, собери солдатиков, в целом есть задача такая в медицине. Если вы это скинете, типа, на общий доступ там, для пехоты, они точно не захотят больше 300. Не надо заклюют. Пожалуйста. О, видишь? Блядь, только не в руки, пожалуйста. Смотри, Женя, животное.
Это мы, это вот. Миша, это будет за фильм? Взагалі прикисывай. It's mostly theoretic, not so much practice. We will have practice after every lecture, but more practice we will have tomorrow, nice. And so how long have you been here? In Ukraine? Yeah, in Ukraine in general. Oh, I came to Kramatorsk in April last year, so just right after. We've been to very different units all over Ukraine, and I gotta say, Azov is one of the units who truly, I can see a big difference in how much they care about their guys. And when they get wounded, the whole process, and like I'm very impressed. The medical level here in Azov is very high compared to other units. Yeah, so that's very good. That's why I'm here, to learn from them. How many tattoos do you have, Jeanette? Oh, I have I don't think my shirt is very tight today, but this is the last one that I took for, this is from the 81st patch. It doesn't say, very dry. It's cool, and it's not finished though. It's the tank and the soldier, the 81st, and I have this one. It's another unit, Crying Widow. So this arm will be like, the theme here will be like the Ukrainian army. So I need some ideas for the inside, and I have a big Valkyrie here, of course. Show the new one. Take it off. You just wanted to undress Zhenya. They're so cool. But the last one is my favorite. That's Оце останнє, да? We're in the start point with another unit. We had, in 1 week, I would say approximately 4 or 5 Russian soldiers with Nazi tattoos. And this was very funny because we documented it, and yeah, I've never seen a Ukrainian with these tattoos. Maybe there is, I don't know, but it's not many, and I already seen a lot of Russians with these tattoos. So it's very interesting that they say it's the Ukrainian, and we have the Russians coming in with their. Один з них, коротше, у мене було ламкове поранення, розфігачував руку. Ми зібрали кістку назад, вона вже заживає. Зробили ми операцію прямо тут. Зібрали і там апарати зовнішньої фіксації. Коротше, зібрали, вона вже заживає, все познімали в нього. Ці апарати. Чуваки з Служби безпеки, які його возять туди-сюди. Каже, він нас всю дорогу не вже. Меня бы там в Челябинске. Каже, меня бы в Челябинске так не лечили. Меня бы уже послали. С гипсом бы ходил полгода. Кажу, хорошо, да заткнись ты уже, хорошо. Блин, ну вот. Типа, ніхто після цього фашистів. А чим відрізняється ваша машина теперішня від тих, на яких будете їздити? Тим, що та, що зараз теперішня, вона туди не заїде, куди ми будемо їздити. Если сравнивать с L200, обычная Go L200, я же работал типа до Азова, типа на обычной Эльке, в которой у тебя было ничего и рюкзак, и я смотрю на эти патрулы, я реально экипажам сейчас завидую типа очень сильно, потому что у нас типа такого не было. Ты садишься в эту Эльку, типа дай бог какая-то Элька не спортивная, там маленький пункт, на последней Эльке, где я работал,
и ты вот закидываешь пациента с этими советскими носилками, потому что перегружать не было времени, и обязательно кто-то еще, кто поменьше, я не я, понятное дело, запрыгивает, чтобы его держать. То есть, типа, элька — это не про вместительность иногда. У нас было 3 в экипаже, мы иногда запихивали, то есть, одного из членов экипажа в кунг с раненым, а сидящих там, типа, тех, кто мог сидеть, мы напихивали именно в сам салон. То есть, бывало такое, что сзади едет 3 таких здоровых амбала, и я из них самый маленький, и я еду спереди, я пододвигаю просто это сиденье и думаю, господи, если сейчас будет ДТП, этого будет мало. И элька, она на самом деле вообще, ну, не для эвакуации. Типа, это машина таких боевых спешл типов, которые такие сели в эльку, снимают классный видосик, сидя в кунге, но не для эвакуации, тем более, особенно видел в подразделах, которые они эвакуируют людей на машинах без скрытого кунга. Это, блин, очень, типа, очень холодная тема, на самом деле. Пытаются переделывать, например, навары, переделывать, там, у одного экипажа с предыдущего подраздела видел, но все равно конструкция кузова не цельная, то есть касательно момента обогрева все-таки могут быть нюансы, но не такие, как, например, в джипе, который сам по себе есть цельная конструкция. Я вот, когда привезли самый первый патрол еще около месяца назад, так просто открываются двери, у меня вот такие глаза, что, блин, подогревашка, веб-баста, место нормально. Я не этот маленькая элька, где ты в броне вот так сидишь, и просто пытаешься просто его нормально затыкать, правильно, все. Ну, это классно. Есть просто, когда вот катаешься по разным машинам, то есть, типа, один джип, потом, типа, какой-то другой джип, потом третий, то есть, ты смотришь разные вариации, то есть, типа, таких эваков. А когда ты пересаживаешься с L200, а Рина тоже была на L200, у нее просто кунг был чуть побольше, пересаживаешься с L200 на какой-то патрол, такой, да, вот это, типа, то, что, типа, вот это должен, вот кейс-эвак, как он должен быть, хотя это сейчас даже кейс-эвак назвать сложно, потому что уже это, то есть концентраторы, в будущем SLC, кровь, подогревашки, инфузии, все это остальное, но это все-таки уже медовак. И ты смотришь на этот кейс, такой от кейса, там, по сути, только проходимость и сектор, где он работает, куда он может заехать. Ще плюс в тих кейсовак, що там буде SLC, цей апарат дорогостоящий, дуже універсальний такий, а на медиваці в нас такого немає, і нам не дадуть на медивак. Ну, тобто зараз це, так, кейсовак буде заміняти як і медивак, тому тут 2 в 1. Дивлячись, хто там на чергуванні, але... Ну да. Ну, сейчас, например, в данный момент эти функции выполняет мотолыга, то есть железяка. И там вообще ничего нет. То есть я там езжу, я работаю с рюкзака. Да. Оказывать там, ну, то есть каких-то обогрева там нет, просто там одеялами закидываешь человека и все. И она только за счет скорости и выигрывает, что она там те свои 25 километров в час ползет по песку и все. И, ну, чуваки прицелятся по ней. Ну, какой-нибудь турщик наверняка бы сработал. Нам просто типа сильно везет пока. Більш-менш точно штука. Підігрівачі інклюзивних речень, вони теж зараз тут зняті, тому що ми купили нові, кращі, усе це. Воно обіграється на сидушку пасажира за ось підлокотник. І там наверху підлокотник зверху висить крючочки. На крючочки засвішується інфузія з pressure device. І після цього він падає до пацієнта. Була ідея вдруговато розвернути передню сидушку або зняти її спинку для того, щоб можна було сидіти при голові пораненого. Таке типове анестезіологічне місце. Як у них це вийде, не знаю, тому я вам раджу подивитися, як вони зроблять цей експеримент. Ми знаємо, що у вас в крузаку вийшло, але крузак трошки інший. Тому давайте, я така, щоб подивитися, як це вийде в пана Темного. І якщо в нього вийде класно, то це обіз'янничать. В цьому є резон, коли 2 людини працюють. Зняти скло, зашите металом і ізоляційною штукою. Тут доволі тепло. От, бачите, тут він там стає як плити, йому там добре. Він там нормально їздить, ви повертаєте його боком, де є виход до 12 вольт, власне, туди. І відразу підключати до 12 вольт, коли ви їдете, він одразу заряджається. Але ви знаєте, що навіть в акумуляторному режимі він доволі довго працює. Також ви можете підключити його на телефоні. Ми коли були зайняті, покажемо на приложення. І він вам буде прямо в телефоні в режимі кожні 10 хвилин повідомляти його температуру. І якщо він вийде за кордони, які вас цікавлять, він вам запілікає і скаже, робіть зі мною щось, я розморожуюсь. Чи навпаки дуже сильно заморожуюсь. Якось так. Потрогать?
Положить потрогать? Кто спрашивал по Хорошо, на коленники не отдал. Можно проверить самого высокого большого. Такий серйозний. Втомлений. Нет, а если амбушка, я его качаю? Ну, подожди, смотри здесь. Если я его качаю... Это еще и в каске, и в броне. Это я буду вот над ним стоять, и мне будет... Тому темний сказав, що хоче взяти сидушку. Ну, для меня это положение раком знакомо не в плане, а в плане в том, что до этого ж на своем кейсе работал там. Темний через те вирішив взяти повністю сидушку. Повністю. Вот это снять, а то лучше, конечно... Все, даже здесь я его могу качать. Все, вот она у меня рука, вот у меня голова. Тільки подати, отаку символіку. Все. Дивись, пораненого можемо взяти зеленого наперед. Тоже великий. Він може сісти і лицем. Там може і лягти ззаді. Він може сісти і лицем до кабіни. Просто от в роботі реально, типу, Если один лежачий, Подумайте, прям в идеальном случае, да, типа, то нормально было бы, чтобы ты как реально в скоряке был развернут, типа, внутрь, и не только был, не только выполнял работу как набиральщик препаратов, и да. Так, взагалі типу, можна було б викинути ту сидушку, але я тобі нагадаю, що вперед ви летите на всіх парах. Я знаю. І якщо будеш типу, сидіти некомфортно, ти вже приїдеш теж 300-й. К тому пойдем. Що це там? ну, рінгер уже не Маленькому один в один. Я тогда там такой, типа, знаешь, я сидел, и мне смешно, слышно было. Там есть такая атмосферная, которая слева двери, да. Все наши уже забрали, отжали. Отжали лучшие экипажи. Мне не стыдно. Останні, друзі, якщо не подивилися, розеточка от тут у нас, возле носа. Там ще возле сидушки под низом, возле выхода. Да, ще два выхода. Хорошо. Я даже не закупала. Скажешь, если надо будет забрать. Масика, да. Забираем Масика? Масика. Забираем. Так, я за Масиком. Холодильника зовут Масик. Вот Рошелька. А вот патрол. Та за що? Це Донбас. Согласен. Вставай, Донбас. Вставай, мы. Лучшая работа в мире.